Що зробили, те, як я говорив, розламити, чи що? Оце, значить, буде цех. Цех для відкачки, тут буде... А тут сама лінія для відкачки, от тут стоїть. Тут все зробили каналізації, все зробили ще майкрофінансу новити, і вже завозимо лінію. Лисонця ми вже... Вона буде стояла тут на своїй стороні. Лінія вже все вибрана, ми в Польщі, і ми вже лінію вибрали, досить нормально, і ми досить багато купили обладнання, крім лінії. Ми взяли їхні стандарти, 4 відстойники з подогревом по 1000 літрів, які достояли там, по лініях йдуть. Розумієте? Так, лінія вже, вже замовлена, так? Так, так. Повністю, від начала і до кінця. Від А, так ми приїдемо дивитися потім на лінію. Відкривати, приїдете, щоб все нормально. Ні, ну буде хорошо. Тут цех, а сюди будуть вже бочки виходити, я так розумію. А тут буде перекачка відстойники по 1000 літрів. Висота дозволяє, і з самого краю буде стояти фільтрація, фільтрики до через себе, і потім відстойники. Будуть які подавати кран, виліз кран, закрив, подав, по часу наповнив. І вони будуть зразу змішувати, щоб вже готувати. Відстойники змішувачами зразу, розумієте, що такі не стандартні. Так, змішувачем. І воно на перспективі, якщо треба нам готувати, наприклад, навіть сироп, чи може використовувати і приготовлювати сироп. Ні. Mm-hmm. Ідемо далі, вже по ходу. Тут на сьогоднішній день. А тут що заплановано? А тут заплановано такий тож перехідний цех, тут якраз тут зберігалися, розумієте, так само вулики, частково, розумієте. І друге там напевно. Розливати нам продукцію, зробити. Так, розливати ми розумієте. Готову продукцію, щоб нам розфасовувати. Було перехідне дно таке, знаєте. Якраз ми зараз то, що отримуємо вулики, ми тоді збираємося. Тоді я говорю, ми закупили 500 вуликів сєвєродонецьких. Сєвєродонецьк, так. Але не стандарт, бо тому стандарт, де корпус і два магазини, а ми по 4 магазини. Так, що по 5 магазинів. А тут далі ще склад готової продукції. Без вікон, без дверей. Ото тут пише. Тут склад готової. Без доступу сонячного світла. А можна таке запитання? Чому ви зупинились на пенополіуретані, там пенопласт, пенополіуретан? Чого не дерево? Дерево то не минуле століття. Воно набирає вологи, там хвороби кидаються. І воно довго не служить. Воно кілька років, 6 років в того, що ми були в Києві, 6 років вони міняють вулики. А ті вулики можуть служити 50 років, гарантії дають. А якщо не будеш кедом ламав, то вони 70 служить. Може пустити? Так, так. Ну тут теж буде якісь склади, я так розумію. Круто. Ми зараз прийде час, що має тут зробити. Юр, пане, ну представься, будь ласка, на камеру. Представтеся, а то я так почав. Березовський Юрій Романович, аграрій, але в душі давно пасічник і власник промислової пасіки, торгової марки пасіка Березовська, яка є на Тернопільщині. На сьогоднішній день маємо 350 сімей. В планах до зимівлі збільшити до 1000 сімей. І як дасть Боже здоров'я, будемо бачили паралельно, чи збільшувати, чи зупинятися. Але я думаю, на сьогоднішній день перспектива. Маємо надію, що і далі будемо розвиватися і збільшуватися. Бачите, на сьогоднішній день, так як я аграрій, і на сьогоднішній день дуже багато досягли в аграрній сфері. Коли зайнялися промисловим інженерством, ми зрозуміли, що треба так само брати саме краще. І не то, що означає, що я, може, найменше маю стажу бджолярського, але, повірте мені, ми вкладаємо в майбутнє. Ми оприділилися, розумієте, які найкращі, один з найкращих вуликів. В породу, розумієте, отримання, розумієте, і багато-багато таких складових, які впливають на загальні кінцеві результати. Тому що коли при самих перших зустрічах, коли ми шукали контакту, шукали таких людей, як і ми, для спілкування, для навчання, для почерпнути для того, що нас потрібно, ми робимо все для того, що найближчим часом
мати можливість і її використати, збирати на кожну сім'ю якомога більше, більше меду. А це, бачите, наші прицепи, ми ставимо ставку на кучову класику. Ви бачите, це наші вулики, які нам дозволяють економити, розумієте, вони на сьогоднішній день, наскільки можна створити мікроклімат, де менше споживають меду. Вони нам на сьогоднішній день, коли спілкуюся з нашими колегами, які ставлять ставку і мають столярні цехи, тому що вони мають тисячі сімей, але вони мають столярні цехи і роблять там вальцеві чи безвальцеві дерев'яні вулики. В чому вони їх би не проварили, повірте мені, то і моя особиста думка, і моє особисте переконання, по-любому вони будуть мали тривогу за пару років, тому що треба або щось поміняти, або щось замінити, або повністю зробити заміну. Я рахую якраз той вибір, що коли ми вкладаємо мінімум два рази дорожче в ті вулики, а ми маємо дійсно, ну, я вам кажу, не хочу казати на роки, тому що можна і зараз взяти і розбити, і привезти в негідність, розумієте, але при двойному обіході можна набагато-багато років їх мати використання. Другий крок, який ми зробили, тому що кожен рахує економіку. Хто б як не говорив, і ми прекрасно знаємо, коли ми, наприклад, зустрічалися, вивчали, тим більше ваші коментарі особисті, пана Дениса, пана Івана, Білорусія, Молдавія, і не кажу вже за Німеччину, ми зрозуміли, що нам треба якомога менше людину затрати ручної праці, розумієте, на годину використання, щоб там правильно сказати. Тому якраз на нинішній день ми приїхали з Польщі, і найближчим часом завеземо і встановлено, бачите, вже все підготовлено. Одну з найбільших ліній в Україні, ще поки на мірі ніхто більше не купляв, фірми Лесонь, бо фінляндські фінські купляли, на 80 рамок одноразової вихачки меду, де обслуговують тільки два чоловіки, які мають змогу за 12 годин зміну викачати від 6 до 10 тонн меду. Я рахую, що так само є досить прогресивний, розумієте, крок. І паралельність до того всього, то якраз лінія матководства, розумієте, ось нині чому ми з вами зустрілися. Тому що ми зараз знову маємо можливість оновлення генетики на нашій пасіці, розумієте. Тому що я рахую, що це одна з самих ключових, розумієте, моментів і самих, розумієте, перспективних та лінія генетики на пасіці, розумієте. Я не буду на нинішній день зараз згортав чи мову вів про аборигени, про другий, третій, п'ятий, тому що ми просто-напросто не хочемо. Я рахую, що кожен вибирає особисто для себе, коли сам переконується. Я вже задавав на одному пасічнику питання, який мав висловлення одну чи другу порідку, а ви їх тримали. Саме основне, що шкода, вони їх не тримали, а висловлювали, розумієте, свою думку. Так що на сьогоднішній день, то, що ми займаємося цією генетикою, що маємо бджіл, ми поки що задоволені. І так, що не говорив. Задоволені Бакфестом, так? Так, задоволені Бакфестом. Ну от розкажіть вкратце, у вас же ж був опит порівняння Бакфеста з місцевими породами, так? Ну, я хочу вам сказати, я не можу, розумієте, так переконливо когось переконувати. Але я ще пару років назад чув Бакфест, і мені було важко запам'ятати, розумієте, я сам аграрій, от у породи Бакфест, але я запам'ятав, і коли я перший раз поїхав в Київ на виставку, я завжди шукав, я купляв відводки, племінні матки, розумієте, різні. Ну, багато ошукували, бо знаєте, можна там купити, бо знає що, а вони представляють за гарний матеріал. Але коли дійсно в мене була можливість, і мені завезли з Німеччини, я вже вам розказував через мого доброго приятеля, який є громадянином Німеччини, і він мені привіз трьох племінних маток. І ось ті люди, які стоять, які мають стаж за плечима більше 40 років, які працювали до того тільки на аборигені в Джулі, але так ще ні. І незважаючи і від освіти, і від стажу, вони найближчим часом знову таки переконалися і зрозуміли, що то дійсно є порода. То дійсно є порода. І ну, вони безпосередньо можуть що казати, які прямо сказати. Незалежно там буде. Я розумію, що ми маємо любити, маємо підтримувати.
Дай Боже, щоб вона завтра називалася Українка. Я тільки за, але щоб вона була не менш продуктивна насамперед, розумієш? Я наводив приклад багато разів, недавно, коли ми робили форум і коли ми підписали меморандум, одній з перших так само по Україні, міст-пасічники, аграрії, фермери, садівники, лісничі, щоб доказати і зрозуміли, що у нас дійсно, як каже Денис Солдатов з Харківщини, нас не тільки пасічників об'єднує бджола, але об'єднує і аграріїв, і садівників, лісничі, розумієте, вона дає всьому тому життя. І ми чітко окреслили, розумієте, ті перші шляхи, розумієте, що є до чого. От, і я думаю, бо я так заговорився вже за той форум, про що ми говорили. Підемте далі. Ну, йдемо, пішли далі, бо... А будемо коментарі пізніше вже робили, розумієте, ще по тих вуликах, тому що побачили зараз наші турецькі вулики. То про них ви теж можна коментарі дати. Маємо два шкафи. Лисонівські. Таких рівень немає в Україні, вони називають. Турецьке дно, так? Турецьке. Да. Турецьке дно. Два шкафи. Це лагушки з лисоном. Лисонівські на 5 кг і на 30 кг одночасно. Це теж сушилка? Тоже сушилка. Три режими, 6 годин висушки при температурі 41-40-39. Класно. Автоматично включаєшся комп'ютер. Ну, да. Ну це ж спеціалізовані. Засипав і... Ну, пішліть десь туди до нуклеусів. Я бачу вас нуклеуси. Ні, ну це буде вже класний, а буде ще. Тут термокамера. Закрити. Засуну. Тут термокамера. Це буде термокамера. Так, що якраз ми завозимо. Там нас бочина. Ну, ви бачили, бочки для зберігання, всі харчові. Ну, бочки я ще потім збігаю і подивлюсь. А оце буде у вас тут... Я відкрию. Ну, ви продумували все зразу. Може, то не професійно, але знаєте, то ні, ну, зараз мікроскоп заказаний, все-таки знаєте, що... Так, як ми дивилися в Юрі Шкавнєцьку, то в нас тут супер. Ну що, прорекламуємо Юру Теплова, так? Так, так. То, що ми привезли від Юри, ми Юри купили того. І зараз мікроскопи заказали, розумієте, що... Ну, шкафчики теж... Ну, є над чим працювати. Опалітки. Ну класно, взагалі класно. Цеха все як полагається. Відтушимо. Перейдемо якраз в серце наше.